про благоустрій території Малютинської сільської ради. Доповідач Андрійченко Людмила Юрійовна. Шановні, благоустрій у нас, звісно, дуже больна тема. Зима якось так раптово закінчилась, і ми зрозуміли, що нам треба щось робити з благоустроєм. Депутати, які були в шостому скликанні, знають, що ми завжди проводили весняні місячники, двомісячники благоустрою і осінні. І координаторами цих місячників були депутати, вони були рушійною силою, вони проводили і суботники, і допомагали, і самі працювали. Така наша участь, депутатів. Справа в тому, що в нас ще критична така ситуація, ми до сих пір не знайшли директора комунального господарства. Ми пропонували багатьом, і навіть тут присутнім в цьому залі людям, будь ласка, є бажання, є якісь бачення, ідіть і працюйте, і у вас будуть повноваження, ви будете займатися цим. Ніхто не згодився. Так що тепер ця весна ляже на плечі депутатів і сільського голови, нікуди ми від цього не дінемося. Значить, пропоную такий проект рішення. Провести заходи весняного благоустрою сіл Малютянка та Іванків відповідно до додатку. Такий додаток у нас, ми так прикинули, якщо, наприклад, у вас будуть пропозиції, я зачитаю потім вже після всього, прикинули зробити три суботники до Пасхи. Пасха в нас в цьому році 1 травня. Організувати, щоб організовано ми могли замовити техніку, вивезти сміття, і щоб це було якось... Потім я зачитаю дату. Доручити депутатам Малютинської сільської ради по округах, тут перечислені всі депутати і по округах, брати безпосередню участь у вирішенні проблемних питань жителів виборчих округів, а саме прибиранні вулиць, кладовищ, парків, прибережних смуг, розташованих на їхніх округах та інших проблем, які виникають в їхніх виборчих округах. Третє. Депутатам сільської ради надавати інформацію про виконання даного рішення до сільської ради щомісяця до 25 числа. Тобто це, як вам сказати, трошки, щоб ми могли узагальнювати інформацію, проведемо суботник. Це ж не факт, що всі люди вийдуть і для себе приберуть. І щоб ви надалі знали, де там, який об'єм ще сміття і яку техніку вже замовляють, прийдеться якусь техніку замовляти, щоб її вивозити, і талони брати, і все ж... Таке. То, будь ласка, я б хотіла, щоб ми прийняли це рішення і узагальнювали цю інформацію, щоб ми знали, що в нас селі твориться. Четверте. Секретарю ради довести до відома керівників установ та організацій, які знаходяться на території села, про те, що ми проводимо суботники. Вони також долучаються, збирають своє сміття, і ми вже з ним централізовано щось робимо. П'яте. Спеціалісту-землевпоряднику довести до відома голів правлінь садових товариств, які розташовані на території сільської ради, також про те, що у нас проводяться благоустрій. І шосте. Контроль покласти на земельну комісію і на адміністративну. Значить, дивіться, ми, таке наше бачення попереднє, перший суботник провести 5 березня, але за умов, що будуть погодні умови відповідні. Якщо сніг, дощ, ми ж не зможемо це зробити. І другий суботник провести 23 квітня, це буде за тиждень до Пасхи. Якраз я думаю, що це буде нормально. І ще окремо провести 22 квітня суботник по прибиранню пам'ятника загиблим воїнам. Окей. А кладовище? Там же що, виходить Пасха пізня. Кладовище... 22-23? 23-го це буде по округах, а 22-го біля пам'ятника. Два дні піде. Чого 22-го, я поясню, дивіться, виходить, ми, в нас кожен рік активну участь брали у прибиранні діти. Діти, але у нас школярів старших класів не дуже багато, їм дуже важко, хотілося, щоб прийняли участь і депутати, і активісти. Справа в тому, що біля пам'ятника там вічно наркоманьйо всяке крутиться, алкоголіки. І щоб дітлашня там лазила, убирала, вибачте, я чесно не хочу, щоб моя дитина там убирала. Хоча в прошлі вихідні убирала. Ну,
Бачите, так. Хтось смітиться, хтось прибирає. От, якщо є пропозиції по даті проведення суботників, давайте обговоримо. Ну, скоригувати з 5-го, так як у нас більшість тепличників, це для них... Навіть не то, що тепличники, просто вспомніть, що було 3 роки назад. 22-го, 23-го замело сніг. Якщо у нас сьогодні потепліло, це означає, що у нас вже весна. Сергій Миколаївич, сказали, що згідно, якщо буде, якщо будуть погодні умови. Ні, так ми зараз будемо приймати рішення. Давайте перенесемо. Ну, 5 березня, ну, розуміємо. Рано. Ну, хоча б десь під кінець березня. Може, березня і хотілося трохи поприбирати. Ні, ну... Ви бачили, що ці виходні я зібрав хлопців, ми вбирали. Центральні дороги ми повбирали, пам'ятник повбирали. Так, стільки розставили, дуже класно. Тільки давайте трошки... Давайте, ну, подумаємо, яку дату.